Друзі, всім привіт з українського Харкова. В нас сьогодні 27-й день війни, і ми говоримо з одним з дуже важливих, найважливіших голосів українського Харкова, з отцем Віктором Мельничуком. Отче, доброго дня. Дякую вам дуже, що знайшли для нас трішки часу поговорити. Ну, слава Богу. Я знаєте, що хотів сказати? От ми сьогодні в Третій церкві. Різні конфесії, але в всіх церквах люди допомагають Харкову, це допомагають місцевим, займаються волонтеркою, займаються гуманітаркою. І знаєте, це якесь таке дивне відчуття, якесь воно і світле, і дуже глибоке, що церква має те значення, яке воно, ну, мабуть, і має знати, має значення, так? Я думаю, що дуже природно було для церкви зайняти саме таку позицію. Тобто в нас два головних, так би мовити, напрямки нашої діяльності. Це, по-перше, ми повинні надавати духовну підтримку, духовно зміцнювати, надихати, заспокоювати. Це місія, яку ми повинні виконувати завжди, в будь-яких умовах і особливо в умовах війни. Надихати, духовно зміцнювати і заспокоювати. А з іншого боку, будь-яка гуманітарна підтримка, будь-яка. І морально-психологічна, і фізична, якщо треба щось зробити руками. І нарешті просто от допомога така може бути. А ви знаєте, моє переконання, що християнство є віросповідання мужніх, бо були мужніми і відважними, і Спаситель наш, і мученики, яким немає числа. Вони були надзвичайно мужніми, і вони дивилися правді в вічі, вони бачили все те, що їх чекає. І тому ні в якому разі не заплющувати очі на те, що відбувається. Говорити правду. Мені здається, що це дуже важливо. Ми маємо надзвичайний приклад виявлення Божого промислу стосовно народу України. Якби цього всього зараз не сталося, те духовне піднесення і та духовна єдність народу, яка спостерігається зараз, нами напрацьовували ще, можливо, не один рік, а десятки, скоріше за все, років. Катастрофа виявила все. Вона викликала в народу його якості, які в нього були приховані. Він, можливо, сам не підозрював про якісь речі. Але виявилася оця мужність, ця сила духу, ця волелюбність надзвичайна і здатність захищати цінності. І оце все виявилось, і водночас виявилася та єдність, якої нам так не вистачало всі ці 8 років війни. Я розумію, про що ви говорите, тому що це справді зараз якийсь феномен. Тобто я розумію, що він виявляється в такі дуже тяжкі, дуже криваві дні, коли справді гинуть люди, гине населення і гинуть не лише військові, а й цивільні передусім. Так? Але те, що ви говорите про єдність, це справді те, що впадає в око, особливо тут, коли в Харкові знаходишся, місто, ну, яке мало свої настрої, яке мало свої вподобання, яке мало різні настрої, та й тут раптом бачиш, що місто зараз як такий кулак, який захищається, який, власне, обороняється, і цей кулак, він захищає не лише себе, він захищає Україну, фактично, ми ж тут ми перші. Ми захищаємо Україну, Україна захищає цілий цивілізований світ. І це розуміння своєї місії, це надзвичайно важливо. І це наповнює смислом те, що відбувається. І тому люди можуть бути готові до страждань, до втрат, до того, що є. Я часом їм кажу, знаєте, ну, треба потерпіти деякі незручності. Вони так само сміються. Слово незручності їм здається дуже таким кмітливим, веселим. От, але ж треба перетерпіти, перетерпіти до кінця і спасеться цілий народ. Отже, тут ще знаєте, що мені важливо від вас почути, я думаю, що і людям, які нас зараз бачать, важливо почути. Ви говорите про сенс, який закладений в цьому. Іноді, мені здається, часто люди сьогодні втрачають бачення цього сенсу. Знаєте, ми сьогодні проходили біля моргу, бачили просто тіла загиблих харків'ян. І от часто, коли бачиш смерть, та передусім, коли бачиш смерть, не розумієш, власне, а що, як так може бути. Які слова знаходити для тих людей, які сьогодні просто не бачать якогось втішення, які просто не розуміють, як це все пояснити? Річ в тім, що
те, що з нами відбувається, це майже Армагеддон. Як я вже цитував колись неодноразово ці слова, це ж остання війна, все до бою, чоловіцтво із звірством стає. Це не просто Армагеддон, це боротьба світла із темрявою, це боротьба Христа з Антихристом і Архангела Михаїла, який захищає Київ і всю Україну, з дияволом. Сенс цієї боротьби от такий. І нам треба розуміти, що в цій боротьбі ворог наш вдається до найстрашніших засобів. Уже в артемівсько-фосфорні бомби кидають. Уже оці... касетні. Не касетні, це вже вчорашній. Вакуумні бомби. Це жах просто з точки зору гуманітарного. Але ж це треба розуміти. Диявол не зупиниться, поки його не зупинять. І треба перетерпіти, наша місія зупинити його і перемогти його от тут і зараз. Іншого шансу не буде. Дуже вам дякую за цю розмову.